немає жодного українського президента в нашому уявленні, який повів би себе так. Ну от немає. Так само було, будь там Порошенко, Янукович, Ющенко, Кучма, Кравчук. Всі б домовлялись з Росією. І всі так чи інакше домовлялись з Росією в свій час. Всі так чи інакше брали чемодани з грошима. Всі так чи інакше прогинались під Росію. Домовлялись. Залишали флот в Севастополі. Російський. Торгували газом. Та інше, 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 інше. А тут все. Все. Думав, ні, жодних перемовин. Ні, нічого не здамо. Ні, давайте воювати. Ні, не хочемо виконувати мінські домовленості. Чому? Тому що вони кінчені. Так ви ж їх підписали, це не ми їх підписали. Ці мінські домовленості підписали інші. Йдіть до тих, хто підписав мінські домовленості, і розмовляйте з ними. Ми не підписували. Все. Донбас не здамо. І всі такі, так, стопе. В сенсі. Ні, нафіг ідіть. Так цей, все, дулю, пока. Так не робиться, робиться, пока. За законом, за правилами, дипломатичними, так? За міжнародним правом, за умови домовленостей між президентами Росії, Франції, Німеччини і колишнім президентом України, за домовленостями мінськими між президентом Росії, Білорусі і колишнім українським. Тобто за всіма правилами і за всіма законами ми повинні були виконати мінські домовленості. Ми їх не виконали. Ми, по суті, порушили закон. Але скажіть мені, хтось з вас не задоволений цим? Я задоволений капець. Я дуже задоволений. Мені дуже подобається, що ми його порушили. Це призвело до вторгнення. Да пофіг. Пофіг, що це призвело до вторгнення. До так званої спецоперації. Ми просто зламали упирські правила. Просто налимали упирям всю їх схему. Схему кітка, схему пограбунку. Такого собі законного, це законний пограбунок. Розумієте? Вони у нас законно відбирали наші території. І все. Тому, коли зараз кажуть, а отут от незаконно когось позбавили громадянства, а отут от незаконно цього тупицького голову Конституційного суду, якого, до речі, вже оголосили в розшук міжнародний, тому що і завдяки тупицькому також відбулось те, що відбулось. Завдяки тому, що певні пузаті крадії в українській політиці за гроші почали продавати державу. На законних підставах. В тому-то і справа, розумієте? На законних підставах. Харківські домовленості, мінські домовленості, нормандський формат. Все це дуже законно. Це дуже законний пограбунок. Це дуже законний розрив іншої держави. Однієї з держав. Демократично. Тому, коли зараз кажуть, а отут от трішечки незаконно, вам шашечки чи їхати? Мені їхати. Мені їхати. І зараз за рік, за два, за три ми можемо проїхати набагато більше, ніж ми проїхали за 30 років. Ми можемо проїхати відстань там в 50 років. І отримати те, чого не отримали й десятої частини за оці всі останні там каденції різних президентів. Зараз в Росії є такий чудовий тренд. Вони всі повертаються в Радянський Союз. Я зараз поясню, чому. Вони такі, ми йдемо в Радянський Союз. Там були закони, там було все зрозуміло, чітко, понятно. Так само і зараз нам кажуть, це незаконно. Поверніть нас в законні часи. В законні часи кого ви хочете повернути? В законні часи Порошенко? Чи в законні часи Януковича, може, ви хочете повернутися? Чи, можливо, ви хочете повернутися в законні часи Ющенка чи Кучми чи Кравчука?